Середа, 16 лютого, час новин на телеканалі «Рудана». Головні події дня в нашому випуску. На початку дивіться про таке. День єднання. Ми повинні бути єдині, ми повинні захистити нашу Україну. Сьогодні вранці біля Криворізької мерії урочисто підняли державний прапор України. Досвід інтеграції ВПО. У Кривому Рогу є чим поділитися. У Кривому Розі з візитом делегація управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Влада і громада. Ці питання – це нові виклики, які теж треба було вирішувати оперативно, швидко, якісно. У мерії обговорили ефективність роботи зі зверненнями громадян. Сьогодні в Україні відзначали День єднання. У новостворене свято по всій країні піднімали прапори на будівлях держустанов та співали національний гімн. Як все було у Кривому Розі, дивіться далі. Ранок середи. На площі біля міськвиконкому чимало людей. Працівники мерії, почесні громадяни Кривого Рогу, представники громадськості. Разом долучаються до відзначення свята єднання. О 10-й ранку Кривий Ріг одноголосно з іншими містами України виконує державний гімн. За кілька секунд у небо здіймається український прапор. Право підняти його в учасника бойових дій в зоні АТО ООС, заступника командира військової частини 3011, депутата міськради Олександра Пискуна. Ми всі прекрасно розуміємо важливість даного праздника, даного дня. У нас вже на протяжении многих лет общество раскололось. По політичним взглядам, по історичним взглядам. І ми повинні наше суспільство об'єднати. Особливо тоді, коли на порозі стоїть угроза, воєнна угроза такого сусіда недоброжелательного, як Російська Федерація. Ми повинні бути єдині, ми повинні захистити нашу Україну і зберегти незалежність. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула в усіх районах Кривого Рогу піднялися державні прапори на будівлях органів влади, підприємств та організацій. Долучились і мешканці міста. Українські мовники сьогодні транслювали наживо загальнонаціональний марафон єднання. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов, Олексій Правицький, Олексій Васильченко, Вадим Діденко. Цей день. У Кривому Розі з дводенним візитом перебуває делегація управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Сьогодні гості взяли участь у нарадах і зустрічах з представниками міської ради, виконкому та громадських організацій, що опікуються питаннями переселенців. Ознайомилися з місцевим досвідом впровадження інтеграційних програм для внутрішньопереміщених осіб. Криворізькі фахівці та представники ООН визначать подальші спільні дії у сфері правового та соціального захисту переселенців. Кривий Ріг у числі 5 областей України, які з 2014 року прийняли найбільшу кількість внутрішніх переселенців. У місті зустріли 18 тисяч співвітчизників із зони конфлікту. За ці роки вони знайшли тут житло, роботу і навчання. Я вважаю, що це не якась там для нас там тяжесть дополнительна, це наоборот ресурс. Человеческий ресурс, інтелектуальний ресурс. Прекрасные врачи у нас в кардиоцентре, это переселенцы. Есть много прекрасных людей, которые везде работают. Наш город стал домом, и тоже мы все помогли, начиная от выделения корпусов, общежитий, ремонта и все остальное для двух вузов. Это Тугай-Барановского и Донецкий юридический институт. Обсудили те программы, которые у нас есть по поддержке, начиная от расселения, общежития, заканчивая адресной финансовой помощью. Серед 30 видів виплат міської програми соцзахисту криворіжців передбачена допомога і внутрішньопереміщеним особам. Кривий Ріг перший в Україні запровадив виплати дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З минулого року переселенці, як і всі криворіжці, отримали право безкоштовного проїзду в комунальному транспорті. Місто стало п'ятим в Україні, де створено координаційну раду з питань ВПО, половина складу якої – самі переселенці.
У 2014-му за сприяння німецького фонду ГІЦ у місті збудоване модульне містечко для тимчасового проживання. Сьогодні тут 75 сімей переселенців. Ще через рік, у 2015-му, за фінансової підтримки представництва ЄС в Україні, коштів державної субвенції та міського бюджету, відремонтовані два гуртожитки для сімей переселенців. Ще один – на Інгульці у партнерстві з Українським фондом соціальних інвестицій та сприяння організації «Егіда-центр». Міністерством з питань реінтеграції реалізується субвенція. Це програма, яка направлена на формування фонду тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. І Кривий Ріг після її розширення на всі регіони України прийняв ці субвенції і в дуже обмежені строки зміг її повністю реалізувати. Наскільки я розумію, сьогодні в міської ради є також плани прийняти участь у субвенції, і міністерство завжди відкрите до співпраці і готове розглянути будь-які пропозиції. Представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні зазначили, інтеграція відбувається не в Києві, а в містах, які прийняли українців зі Сходу. Кривий Ріг має цінний досвід. Те, що ми почули сьогодні від різних підрозділів департаменту соціального захисту, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, роботи з молоддю, сім'ями, говорить про те, що Кривому Рогу є чим поділитися, є досвід унікальний для України в сфері інтеграції внутрішньопереміщених осіб, є перший в Україні успішні кроки по пошуку рішень для жителів модульного містечка в дуже тісній співпраці з жителями цього містечка. Сьогодні учасники зустрічі обговорили концепцію проведення форуму міст солідарності на базі Кривого Рогу. Наше місто презентуватиме власні практики для громад, які прийняли переселенців. Завтра делегація планує відвідати модульне містечко. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день. Робота зі зверненнями громадян, бюджетні питання, рейтинг ефективності районів. Сьогодні ці теми були головними на засіданні виконкому міськради. Ігор Кононенко знає більше про це. У залі засідань сьогодні вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Перший заступник міського голови Євген Удод вручив воїнам-інтернаціоналістам імені годинники та нагрудні знаки за заслуги перед містом. Треба поважати героїв, це люди сміливого характеру, які по призиву, по приказу пішли. Це не кожна людина зможе переступити цю черту і піти на подвиг. Ефективність роботи влади зі зверненнями громадян стала одним з основних питань засідання. Минулий рік за темами звернень криворіжців видався особливим. До так званих традиційних питань, як то ремонт покрівель, водопостачання, теплопостачання, пенсії, субсидії, інші види допомог, додалися такі питання, як вакцинація, отримання ковід-сертифікатів, перевезення в умовах карантину, робота бізнесу, робота закладів освіти в період карантину. Тому ці питання – це нові виклики, які теж треба було вирішувати оперативно, швидко, якісно. У часи карантинних обмежень запровадження роботи контакт-центру стало рятівним колом. Громадяни мали можливість оперативно вирішувати проблемні питання без особистого звернення. Телефонних і електронних заявок було прийнято за рік більше 35 тисяч. Затребувана і практика онлайн-консультацій. Керівники структурних підрозділів міськвиконкому та голови райрад відповідають на питання криворіжців. Сьогодні на засіданні обговорили і проєкт змін до цьогорічного бюджету. За рахунок економії коштів отримано додатковий фінансовий ресурс у сумі понад 170 мільйонів гривень. 102 мільйони спрямують на завершення ремонтів та реконструкції об'єктів, розпочатих у минулому році. 6,2 мільйона на освіту для завершення ремонтів у 8 закладах, придбання засобів обліку тепла та кухонного обладнання. 13,6 мільйона на медичні заклади для завершення реконструкції у міській лікарні номер 2, для ремонту медичного обладнання, забезпечення роботи Центру реабілітації ветеранів війни на базі міської лікарні номер 5. У розділі соціальних питань погодили виділення матеріальної допомоги на загальну суму понад 12 мільйонів гривень. Її отримують родини, які виховують дітей з інвалідністю. Виділять кошти і на підтримку учасників бойових дій та їхніх сімей. Особи з інвалідністю внаслідок війни, першої-третьої груп, інвалідність яких пов'язана з безпосередньою участю в антитерористичній операції на сході України та операції об'єднаних сил в Донецькій та Луганській областях, це 190 осіб.
290 членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли, пропали безвісти в зоні проведення АТО ООС або перебувають у полоні. 456 ліквідаторам Чорнобиля, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, та 614 сім'ям померлих ліквідаторів. Загалом у цьогорічному бюджеті соціальні статті – це більше половини видатків, 50 різних видів матеріальної допомоги, пільг і компенсації. Закладені кошти на перспективні програми – реконструкцію мікрорайонів, доріг та модернізацію лікарень. Сьогодні стали відомі показники ефективності районів за підсумками минулого року. Упевнена першість за Інгулецьким районом. Ігор Кононенко, Олег Каплі, Владислав Талалай. Цей день. Криворізького посадовця Держпродспоживслужби судитимуть за хабар. Про це повідомляє обласна прокуратура. За матеріалами справи, начальник одного з підрозділів облуправління отримав кошти за вплив на співробітників. Зловмисника впіймали на гарячому січні. Тепер справу передали до суду. Посадовець вимагав та отримав неправомірну вигоду у сумі 26 тисяч гривень за вплив на співробітників задля отримання дозволу на експлуатацію обладнання для перевірки продуктів тваринного походження. Так, 4 січня цього року під час одержання коштів зловмисника було затримано правоохоронними органами. У Кривому Розі більше 3 тисяч хворих на коронавірус. За добу додалося 260 нових випадків. Четверо людей померли від ускладнень хвороби. Понад 500 пацієнтів лікуються в ковідних стаціонарах. Заповненість ліжок – 42%. Про це інформує міський протиепідемічний штаб. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Таксі не їдуть. Їздити з комфортом і з безпекою. А це все коштує грошей. Криворізькі таксисти приєднались до акції, яка стартувала у понеділок в кількох містах України. Дістатися дому. По 2 години люди стоять на остановці, чекають транспорту. Мешканці житломасиву в металургійному районі потребують якісного транспортного сполучення. Натхнення письменника. Якщо у мене, скажімо, в Прагі герої двигаються, бігуть від преступників по вулиці, то я пробігаю по цій вулиці. Як і про що пишеться криворізьким літераторам та що їх надихає? Вчора вранці на шахті «Ювілейній» рудника «Сухабалка» травмувався робітник. За інформацією прес-служби підприємства, прохідник упав у гірничу виробку. Постраждалого оглянули лікарі Тисячки. Нині він лікується амбулаторно. Во время передвижения по буровому штреку номер 1 горизонта минус 1420 метров шахты «Юбилейная» проходчик участка номер 7 оступился при переходе через горную выработку, потерял равновесие и упал. При этом 37-летний сотрудник предприятия получил травму туловища. Работнику была оказана медицинская помощь. Его доставили в городскую больницу номер 2. На предприятии создана комиссия для расследования происшествия. Вчора до нас надійшов пацієнт, чоловік 84-го року народження, після виробничої травми. Він був обстежений лікарем-травматологом, нейрохірургом, торакальним хірургом. Йому було запропоновано госпіталізацію до відділення політравми, від чого він відмовився і пішов додому далі постереження сімейного лікаря-травматолога за місцем проживання. Криворізькі таксисти приєднались до всеукраїнської акції, яка стартувала в кількох містах 14 лютого. Аби привернути увагу до своїх вимог, учасники протесту сьогодні вранці на годину перекрили рух транспорту в центрі міста. Що не влаштовує водіїв таксі, дізнавався Ігор Кононенко. Захар Самойленко на власному авто таксує 3-й рік. Бере замовлення через мобільний додаток. Говорить, зараз працює майже в нуль. Тому і прийшов сьогодні підтримати учасників акції. Ми відштовхуємося від того, що ціни на пальне, на АЗС виросли, значно виросли з порівнянням з минулим роком. На запчастини, обслуговування наших автівок. Кожен пасажир бажає їздити з комфортом і з безпекою. А це все коштує грошей. Таксисти наводять конкретні розрахунки. На сьогодні виклик, подача таксі та посадка пасажирів має фіксовану ціну – 37 гривень. Сюди входять перші 2 кілометри зі старту. З них 8 гривень таксисти віддають службі виклику таксі. Далі береться по 5 гривень з кожного кілометра. Учасники акції вважають таку тарифну політику економічно необґрунтованою.
Ми хочемо 50 гривень, 1-2 кілометри безкоштовно, це як все входить і подача, і перший там кілометр, потім 8 гривень перший слідуючий кілометр і 5 хвилин очікування безкоштовних. Торкнулися ще однієї проблеми. Учасники акції нарікають на нездорові конкурентні умови, які створюють служби виклику таксі. Вони обов'язують водителя вивозити все. Є там карма, починають знижати рейтинги водителя. Тобто ж вони обов'язують водителя возити необґрунтований тариф економічний, який водитель буде працювати собі в мінус. Вони угрожають человеку, что если ты не будешь это возить, у тебя будет падать рейтинг в компании, и ты тогда у нас работать вообще в принципе ничего не сможешь взять. Ну понимаете, что происходит? Это уголовное преступление. Лише один представник служб виклику таксі з великого числа тих, що працюють у місті, погодився зустрітися зі страйкарями. Те, що водії хочуть підвищити тариф, це я вважаю справедливим. Люди хочуть більше заробляти, вони бачать цю несправедливість і вони висувають свої вимоги. Ми ці вимоги вислуховуємо, далі ми будемо ці вимоги передавати своєму керівництву. Керівництво буде приймати якісь рішення. Учасники акції планують продовжити протест до 20 лютого. Єр Кононенко, Вадим Діденко. Цей день. Мешканці житломасиву в Металургійному районі, що відомо як селище Ілліча, вийшли на акцію. Кажуть, до селища з міста дістатися украй проблемно. Вимагають від перевізника збільшити кількість рейсів маршрутних таксі або відновити рух автобусів до населеного пункту. Тему продовжить Валерій Кожухар. Жителі колишнього селища Ілліча зібралися разом, аби привернути увагу автоперевізників до незадовільної роботи громадського транспорту. Люди кажуть, дістатися без проблем до міста і вчасно повернутися додому стало для них справою нереальною. Ті, у кого немає власного авто, часто взагалі не можуть вчасно доїхати на роботу. Можна просто не влізти в маршрут, коли ти стоїш в очереді час. Муж постійно вночі працює, в основному 5-6 днів вночі, тобто добирається в 12 часов з роботи дня домой, час-два поспав, ну, дрова подрубати і опять же на роботу. Тобто маршруток у нас нету, ми хочемо, щоб нам поставили назад наш автобус пазик. До селища наразі ходить 274-й маршрут «Північтрансу» з двогодинним інтервалом. Та цього недостатньо, запевняють люди. Бажаючих скористатись громадським транспортом завжди набагато більше. У селищі проживає майже 2000 людей. Жителі нарікають на приватного перевізника і кажуть, хотіли б користуватися комунальним транспортом. Зараз возять маршрутними таксі з принтерами людей. Ну і проблема состоїть в тому, що в вихідні дні ну, по 2 часа люди стоять на остановці, чекають транспорту. От, буває таке, що маршрутка забита повністю і люди залишаються на остановці. У перевізника свої аргументи. Тут заявляють, маршрут не рентабельний, а вартість пального та запчастин зростає. Економічно ми не змогли витягнути маршрут на автобусах пазик. Поэтому мы поставили маленькие машины, которые менее затратны, с меньшим расходом топлива. Если в дальнейшем мы понимаем, что действительно, может быть, мало будет машин в связи с весной, приходом весны и там дачи с дачным сезоном, это не есть проблема по факту, мы тогда будем добавлять машины, но это, может быть, будет не на каждый, не целый день. Да, по согласованию мы идем на диалог, по согласованию будем смотреть либо с садоводческим кооперативом, с председателем разговаривать, когда надо будет. И тогда будем запускать туда машины дополнительные. Поэтому людей не оставим на произвол, не оставим, чтобы они не смогли выехать в свой поселок либо на дачу. Валерий Кожухар, Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день. Книжки для когось дозвілля, для когось робота. Як і про що пишеться криворізьким літератором, що надихає початківців і які музи в рукаві мають досвідчені письменники. Ірина Павленко поспілкувалася з земляками творчої професії. Історії літераторів, джерела їхнього натхнення, режими та засоби письма не менш цікаві, аніж сюжети їхніх книжок. Криворізький літератор Андрій Дюка розповідає, з пером, як зі станком, не працює. Чекає на музу. Та й перо жартує вже не те. Каліграфія теж відійшла в небуття. Натомість товаришувати доводиться з вордом. Як-то начал писать рукой и забыл вообще, как пишутся буквы, потому что в основном набираешь. Набираешь на компьютере. Когда летал за рубеж, да, и вот были презентации с Эксагани за рубежом, я даже писал в телефоне, в Word, ну это неудобно.
хотя вот все равно были. У меня несколько рассказов даже написано в самолете. Для криворізького письменника Макса Кабіра підхід до творчої справи – це власний досвід. Каже, поринає в образ чи професію, про яку пише, з головою, щоб з читачем бути максимально точним. Хочеш написати про щось – спробуй це зробити сам, переконаний автор. Якщо у мене, скажімо, в Празі герої двигаються, бігуть от преступників по вулиці, то я пробігаю по цій вулиці, не просто йду, а щоб знати, скільки вот їм времени треба, я побігу. И вот там ручей, я его по-настоящему вброд перейду, допустим, если это возможно, и вот опишу то же время, чтобы это все было реалистично, чтобы читатель мне верил. Романи Максима Кабіра «Дзьоби», «Мухи», «Привиди», «Трилер» та «Містика». Вони дають можливість автору перебувати у вільному польоті, не обмежуючи себе жанровими особливостями. Вікторія тільки-но починає писати. Її власний спосіб створити образ – анкета персонажа. Там є і ім'я, і возраст, і примірне описання – внешности, расы, там, рост, если это как-то будет играть роль в дальнейшем. Характер отдельно, чтобы не запутаться, какие-то хорошие стороны, плохие стороны, основные черты, чтобы не запутаться в особенностях каждого персонажа, чтобы они были как живые. Ірина Павленко, Олег Каплій, Олексій Правицький. Цей день. Більше про засоби письма та натхнення криворізьких літераторів дивіться цієї неділі у програмі «Постфактум». І це все на цей день. Далі не пропустіть новини спорту. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе!